Я чекав, коли закінчиться це тепло, як закінчується вугілля на кораблях, спливе туманом, ніби його не було, підійде сонцем на вересневих полях. Ось коли воно закінчилось, і попереду тільки зима, і щоб обійти її потрібні роки, я зупиняюсь і думаю, що мене тут трима, що мене зупиняє дотиками руки. Мене завжди тримали чужі голоси, які я щоранку чув за своїм вікном. Продавці в крамничках і безтурботні пси під небесами вибіленими вапном. Мене хвилювали нетривкі холоди, які проступають в повітрі з потойбічних меж і охолоджують втомлене серце води, аж вона зупиняється врешті-решт. Ті чоловіки і тихі жінки в темних кімнатах ховаються до пори і викидають зранку готельні важкі рушники, мов при капітуляції, прапори. Тоді сніги збираються, мов птахи, напроти вокзалу, щенячий гвалт і рух, і сідають насторожено на холодні дахи, і вихоплюють наполохано хліб із дитячих рук. І падають без зупинки та вороття, мов дирижаблі поміж деревами усіма, і щоб оминути їх, не вистачає життя. Щоб їх перейти, потрібна ціла зима. Тоді лише срібне повітря, глибокі поля, випадкових снів, золота земля. Тоді лише твого серця неспокійна хода. Гірка, наче вода, солодка, наче вода.